Вітаю всіх! Ми на каналі «Сімнот свята». З вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні, в цей прекрасний літній день, 29 липня, ми від серця вітаємо з днем народження дорогу матусю Фурт Марію з села Терново Тячівського району. Вас, пані Марія, вітає дочка Світлана, зять Михайло і ваші чудові онучки Аліночка і Лізочка. Дорога наша мамочко, вітаємо тебе з днем народження. Ми в неоплатному боргу перед тобою. Величезне тобі дякую, що ти віддавала любов, нічого не беречи взамін. Сьогодні у тебе, мамо, прекрасне свято. І ми, вся твоя родина, бажаємо тобі море щастя, більше посмішок на твоєму обличчі і міцного-приміцного здоров'ячка. Нехай те добро, яке ти віддаєш нам щодня, обов'язково повернеться до тебе сторицею. Будь завжди такою ж прекрасною, якою ти є, і випромінюй нам світло, яким ти так радуєш нас, своїх рідних. Нехай все те, про що ти мрієш, неодмінно збудеться, а ми, твої рідні, в свою чергу завжди з тобою, серцем і душею. До всіх теплих привітань приєднується вся ваша велика родина. Живіть, дорога матусю, на многі благі літа в любові і достатку. А пісня нехай прикрасить ваше сьогоднішнє чудове свято. Із Києва чи Львова, Бордо чи Амстердама, з доріг далеких і чужих порогів. Ми їдемо в те місце, де нас чекає мама. Ми завжди повертаємось додому. Так часто не встигаєм сказати, що хотілось, бо час розлуки нас доганяє. Зустрічах коротких усе життя вмістилось, в якому мама завжди нас чекає. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Найкращий друг.